Ви знаєте, найбільша проблема цього автомобіля – це його значок та стереотипи, які навколо нього існують. Автомобіль змінився, але аудиторія, на яку він розрахований, панічно боїться марки BMW. І часто такі люди, шукаючи комфортний автомобіль, куплять Audi або Mercedes і будуть впевнені, що вони купили точно автомобіль комфортніший, ніж BMW. Але я вам скажу, що це ще під великим питанням. Всім привіт! Згадую ті часи, коли на огляді в мене був X5 першого покоління в кузові Е53. Тоді ще на каналі в мене було на огляді багато прадиків, GX-ів. І тоді була цікава ситуація. На X5 жалілося, що вони були занадто жорсткі, а Pradо занадто валкі. Сьогодні в мене на огляді X5 четвертого покоління в кузові G05, і сьогодні ситуація кардинально змінилася. Про X5 говорять, що він став занадто м'який, а Pradо занадто жорсткий. І сьогодні ми з вами розберемося, як так сталося. А в наступну хвилину я хотів би звернутися до людей, які мало знайомі з маркою BMW і, скоріше за все, знаходяться під впливом стереотипу, що BMW – це спортивний молодіжний автомобіль. На чому б я хотів наголосити, це про зміну характера цього автомобіля. Я б хотів би звернути увагу тих людей, які ніколи не дивилися на BMW, тому що вони там, спортивні автомобілі, мабуть, жорсткі. Отут хочу наголосити, зверніть увагу, коли ви обираєте собі автомобіль, комфортний, м'який, сімейний, там, можливо, дивитесь там Q7, там, GLE, і відкидуєте X5, я знаю, наприклад, таких людей, тому що вони вважають, це ж BMW, воно ж спортивне. Ні, оце BMW не спортивне. Це комфортний сімейний автомобіль на пневматиці, пливе, м'яко, тихо, комфортно. Азартний так, спортивний ні. Тому моя порада, якщо ви собі обираєте комфортний сімейний автомобіль, додайте до списку X5 і X7. Поїдьте в салон, зробіть тест-драйви і ви будете здивовані. Це зовсім не ті автомобілі, про які іноді ви чули різні стереотипи про те, що це там жорсткі молодіжні автомобілі. Ні. Оце комфортний сімейний автомобіль. Зверніть увагу, моя порада. Для того, щоб об'єктивно розповісти вам про G05, відповідно, потрібно було відкалібрувати. Саме для цього я запросив знайомого, в якого є F15, такий самий 30-й дизель, 3 літра 6 циліндрів, дуже схожі комплектації, гарні. І зараз ми на ньому проїдемося. Я вам в двох словах розкажу про цей автомобіль, а вже потім, я думаю, ми зможемо більш об'єктивно розповісти саме про G05. Так буде правильніше, тому що останній раз на F15 я їздив роки 3 назад, і відповідно, якщо я почну зрівнювати його з тими відчуттями, які були на той час, то це буде необ'єктивно. Тому зараз поїхали, покатаємося на F15, я вам розповім трохи про нього, а потім повернемося до G05. О, це я сів пацанський X5. Так, затонований, нормально так. І тут пішло все трохи не по плану. Почав я тут розповідати і зупинився хвилин через 15. Повне відео я виклав окремо, посилання в описі, там прям міні-тест-драйв вийшов. Тут розкажу коротко. Я поїздив на всіх 4 поколіннях X5 і можу сказати, що прослідковується чітка тенденція. Кожне наступне покоління ставало м'якішим. І тому можу відмітити, що F15 теж комфортний автомобіль, але, як на мене, комфорт там досягнуто м'якістю амортизаторів, що робить його іноді трохи розхлябаним. В той же час, як G05 отримав дуже цікавий баланс. Його підвізка комфортна, але при цьому стала трохи збитішою і стабільнішою. І так, огляд F15 в окремому відео, а про G05, освіживши пам'ять про минуле покоління, ми поговоримо далі. Лазер, до речі, видно. Ось отак. Це по центру яскраве світло, це і є лазер. Загалом, характер автомобіля виявився доволі таки спокійним. І це незважаючи на те, що всі органи керування тут налаштовані доволі таки прозоро та різко. Тому що на деяких автомобілях спокійність характеру забезпечується тим, що там все ватне. Ватне кермо, ватні гальма, педаль газу ватна, коробка з затримкою все перемикає. Тут ні. Тут доволі таки прозоре кермо, гарні гальма. Як для дизеля, я б сказав би, навіть доволі таки різка педаль газу, дуже швидка коробка перемикання передач. Єдине, що тут м'яке, це підвізка. Все інше налаштовано так, ніби це міг би бути там доволі таки спортивний та агресивний автомобіль, але ні. Загалом вони у фіналі це налаштували на доволі таки спокійний характер. І це досить цікавий виявився автомобіль, тому що у вас
одночасно і спокійний характер, і доволі таки гарний зворотній зв'язок. А зараз хочу розповісти вам один лайфхак, як зробити ваш X5 більш керованим. Була в мене можливість покататися одночасно на X5 та X6 в однакових комплектаціях, це були 30-ті дизелі на пневматиці. Так от я помітив, що X6 веде себе стабільніше, ніж X5, і в основному за рахунок задньої частини. Я подивився, в чому різниця. Пневматика однакова, передній стабілізатор однаковий, а ось задній стабілізатор, як виявилося, буває різний. І на X6 він товстіший, ніж на X5. І саме в цьому була різниця. Пізніше я дізнався, що ще товстіший стабілізатор може стояти на X5 M50D. Ось на екрані ви бачите кілька розмірів стабілізаторів. Так от на даному X5 стояв стабілізатор 28 на 3 мм. 28 мм це його діаметр, 3 це товщина стінки. Тому що стабілізатор він як трубка, він пустий всередині. На даний автомобіль був встановлений стабілізатор від X6, товстіший, і автомобіль почав вести себе краще і набагато стабільніше. Тому я дуже раджу всім, у кого X5, там 25-й дизель, 30-й дизель, заглянути під днище свого автомобіля, подивитися на ось цю наклейку, який саме у вас стабілізатор стоїть. І якщо тоненький, то як мінімум раджу поставити стабілізатор від X6. Також в інтернеті багато позитивних відгуків про стабілізатор самий товстий від X5 M50D. Там ще більша керованість. Я не знаю, як той стабілізатор, але від X6 стабілізатор точно можу рекомендувати ставити. Комфорт не втрачається, а керованість трошки виростає і стабільність задньої частини також виростає. Друзі, хочу порекомендувати вам зручний сервіс для швидкого оформлення автоцивілки Hotline Finance. Адже тут ви можете зробити все онлайн, в додатку за 5 хвилин і без жодних черг. Просто порівнюєте ціни від різних страхових компаній, вводите дані свого авто і мій промокод HAUTO10 на знижку 10%. І готова автоцивілка вже у вас в смартфоні. Навіть друкувати нічого не потрібно. Спробуйте самі, якщо раніше не користувалися, всі посилання в описі під відео, а ми продовжуємо. Також варто відмітити, що цей автомобіль розкривається в повній мірі лише на трасі. В місті на ньому теж комфортно, питань немає. Високо сидиш, асистенти допомагають тобі в місті, там 360 градусів камери, задня вісь може підрулювати, парктроніки, все це тобі допомагає. Але дійсно кайф ти починаєш відчувати, коли ти виїжджаєш на трасу, на навігаторі в тебе там 500 плюс кілометрів до точки призначення, і ти виїжджаєш і розумієш, що ти відчуваєш все по-іншому. Ти відчуваєш по-іншому швидкість, ти відчуваєш по-іншому шум, ти відчуваєш по-іншому дорогу. Тобі цікаво їхати, тобі приємно їхати. Я не знаю, як це описати, але от розрізати простір та час на цьому автомобілі – це окреме задоволення. Також варто відмітити, мабуть, таке розуміння як крейсерська швидкість. Що це я маю на увазі? Якщо вам заклеїти приборну панель, щоб ви не знали, з якою швидкістю ви їдете, а просто ви дивились скрізь лобове скло і просто їхали так, як вам комфортно, але не спали, вам не треба економити, там ви не електричка, що вам треба 90 їхати, а от просто у вас безліміт по паливу, просто їдьте. Десь 140-160 буде ваша крейсерська швидкість, навіть якщо ви самі по собі спокійний водій і не ганяєте. Спокійно, комфортно, без агресії, просто ви будете швидко ось так їхати, якщо заклеїте вам спідометр. Ось такий експеримент, якщо провести. До речі, в тему спідометра, тобто приборної панелі. Згадайте свою реакцію років 7 назад на неї. Багатьом вона не сподобалась, а я до неї ставився нормально, в принципі, одразу. А сьогодні, в 2025 році, мені взагалі хочеться говорити про цю панель як про класичну панель G-серії. А чи змінилась ваша думка про цю панель сьогодні? Напишіть в коментарях. Я вважаю, і я думаю, ви зі мною погодитеся, що дуже часто автомобіль впливає на стиль їзди. Пізніше в мене буде відео про X4, 35-й дизель. Так от, той автомобіль впливає на стиль їзди в сторону агресії. Ось цей автомобіль, він навпаки робить вашу їзду спокійною, плавною. Так, ви можете їхати швидко, там 140-160 по трасі, але ви не будете чудити нічого. Ви не будете маневрувати на обгонах, ви не будете щось там ризикувати, дьограти кермом. Ні, ви будете спокійно їздити. Цей автомобіль має свій характер, і він буде впливати на вас, і на цьому автомобілі ви будете їздити спокійно. Це BMW, яке заспокоює. Мені самому дивно чути ці слова, але так, цей BMW заспокоює.
Окремо хочеться відмітити роботу автоматичної коробки передач. Вона тут прям дуже швидка і дуже гарно маскує мінуси і слабкі сторони дизельного двигуна. І також проявляє його сильні сторони. Слабкі сторони – це у нас, звісно, високі оберти, вона не крутить його сильно далеко, крутить саме до тих обертів, коли цей двигун може видавати потужність. Далі перемикає на наступну передачу. Про слабку сторону на низах, зрозуміло, як у будь-якого дизеля, тут є турбояма. І ця АКПП дуже гарно працює з цим двигуном в парі, нівелюючи цю турбояму. Ось, наприклад, у нас зараз там 1000 обертів. Звісно, якщо я натисну, то я нікуди не поїду. І ось дивіться, я натискаю, клад, все, у нас вже автомобіль перемкнув швидко передачу і ми поїхали. Ми вискакуємо з турбоями не за рахунок того, що ми вийдемо на високі оберти, а за рахунок того, що АКПП вміє дуже швидко перемикати передачу, понижувати. Відповідно, розуміючи це, стиль їзди на дизелі повинен бути відповідний. Тут немає сенсу натискати газ в пол в будь-якій ситуації. Ви натискаєте буквально 10-20%, а КПП дуже швидко понижує на 1-2 передачі, і ви швидко вистрілюєте в будь-якій дорожній ситуації. Тобто, в підсумку хочу сказати, що АКПП дуже швидка, різка і дуже гарно працює з цим 3-літровим дизелем. На просторах інтернету ви можете побачити відгуки, що ця коробка грубо перемикає передачі. І я це підтверджую. Якщо порівнювати з F-кузовом, тут передачі перемикаються грубіше. Так, вони чіткіше перемикаються, молоді це сподобається, але людям, які полюбляють спокійний стиль їзди, то їм це трошки різкувато. І тут для мене є загадка, яку я трошки не розумію. Тому що ця коробка перемикатись вміє спокійно. Що для цього потрібно? Для цього потрібно натиснути режим Комфорт Плюс, але як ви бачите, тут його немає. Тут є лише один режим Комфорт. Як я говорив, в цьому автомобілі по стандарту не існує режиму Комфорт Плюс, але тут його вже закодували і він тут є. Тобто ви нажимаєте режим Комфорт і у вас з'являється плюс. От нажимаємо плюс. І це ще окремий режим, над яким працювали інженери, який змінює все. І підвіску, і коробку, і педаль акселератора. Тобто це окремий режим, на яким працювали інженери, а його тут немає. Якщо чесно, я трошки не підготовився, я не готовий вам сказати, що це за режим. Я думав, що це режим від якихось старших моделей, типу 50i, 50D, які є лише в тих автомобілях і подорожче. Але мені в одному чаті сказали, що це режим Alpina. Не знаю, і то варіант ймовірний, але він тут є, цей режим, він схований. Його вам за 1000 гривень може або кодувальник налаштувати, або самі з телефона. Тут зараз він увімкнений, і це прикольно. Автомобіль зовсім по-іншому їде. Він робить ще спокійніший характер. Плавна реакція на педаль газа. Прям дуже плавно. Коробка ще м'якіше перемикається. З місця стартує з другої передачі. І деяким людям, яким не вистачає на X5 комфорта, ще трішечки не вистачає. От коли вже придиратися до дрібниць, от тут є до чого придертися в режимі комфорт, то Комфорт Плюс він ще краще їде. Тому моя порада, якщо у вас немає режиму Комфорт Плюс, обов'язково поїдьте і вимкніть собі цей режим. Це дуже крутий режим. Він вам нічого не замінює, він вам додається. Тобто у вас залишається і ваш комфорт стандарт, ось він, і Комфорт Плюс додається. У вас буде два комфортних різних режима. Це дуже цікаво. Дуже раджу, рекомендую закодувати собі Комфорт Плюс. Також із цікавого це те, що педаль гальм тут повністю електронна. Тобто в звичайному режимі роботи те, що ви натискаєте на педаль гальм, гідравлічно, механічно не зв'язано з вашою гальмівною системою. Просто електроніка щитує, як сильно та як різко ви натиснули на педаль гальм. І в залежності від цього вже сама нагнітає певний тиск в гальмівній системі і гальмує за вас. Якщо ви це не прочитаєте в брошурі або не послухаєте там огляд, в якому це скажуть, ви цього знати не будете. Ну, гальма є, вони працюють гарно і все добре. Якщо ви переживаєте за безпеку, то перейматися не потрібно, тому що тут є запасна система. У випадку, якщо щось глючить електроніка, то ви просто протискаєте далі педаль і у вас починається звичайне механічне гальмування. Так що не переживайте, там ніякої аварійної ситуації не станеться через те, що вас там відмовила електроніка і ви не можете загальмувати. Ні. Запобіжник у вигляді механічного гальмування тут відповідно є.
Частину тест-драйву виїхав зняти ввечері, щоб показати, як цей автомобіль виглядає в темну пору, тому що ось ця вся підсвітка амбієнтна дуже цікавий створює настрій в автомобілі. Зараз я вимкну світло і покажу, як це виглядає ось в реальному житті. В даному випадку ввімкнена така класична підсвітка помаранчева, але є і інші варіанти. Наприклад, в даному випадку ще підходить нам синій колір, який відповідає кольору нашого автомобіля. Ну, в залежності від настрою, від ваших смаків, можете вмкнути, який колір вам сподобається. І я скажу, це прикольно. Ось подивіться, як виглядає салон зараз, да, з цією підсвіткою. А тепер дивіться, якщо я її вимкну. Вимикаєш, і автомобіль стає прям в салоні більш темний і сумний, скажімо так. Ну, реально, вимкніть підсвітку і якось так ніби чогось не вистачає. Підсвітка дуже важлива, ввечері дуже цікаво виглядає. Ось, ввімкнув і одразу якось в салоні стає тепліше, приємніше і комфортніше. Підсвічуються лінії і там ще в всяких нішах, в дверях, в ногах і так далі також ця підсвітка є. Також, звісно, зверху ось ці ліхтарики, які підсвічують нам простір. Є в цьому автомобілі ще кілька функцій, якими ви користуватись, скоріш всього, не будете, або будете дуже рідко, але поганяти понти перед друзями можна. Зараз покажу, що це за функції. Коли ви здаєте задом, то у вас є кілька варіантів, як може виглядати камера заднього огляду. У вас або буде отак на дві секції поділений екран, тут камера заднього виду, тут 360. Також можна натиснути камеру, і у вас буде тоді на весь екран більш широка така камера заднього огляду. І, до речі, тут також є асистент, який показує, коли хтось рухається і ви їдете. Ось, наприклад, я зараз виїжджаю назад і він не спрацював. Ну, тому що в даному випадку у нас автомобіль їхав в іншій смузі. Бачили, зараз червоне моргає. Це значить, що автомобіль був не дуже близько, тому просто моргало червоним. Якщо автомобіль буде ближче, зараз я пробую виїжджати ближче до другого ряду. О, ви бачили, моргало червоним, звук був, і навіть в дзеркалі ще трикутник помаранчевий моргав. Дивіться, на Lexus LX 570 є схожа система, і вона набагато чутливіша. Вона прямо автомобіль, який їде доволі таки далеко, вже починає моргати і пищати. Там вона занадто чутлива. Тут система налаштована так, що як ви, нібито ви професіональний водій. Тому просто так вона нас турбувати не буде, лише в критичних ситуаціях. Я просто є з чим порівняти. В Lexus в тому ж, там система налаштована так, ніби ви вчора отримали права, ще не вмієте їздити. Це функція корисна. А тепер ще покажу вам кілька функцій таких. Ну, перша функція – це автопарковка. Значить, для того, щоб її активувати, включаємо ось парктронік і їдемо. Так, щоб вам було, мабуть, видніше, ми зліва будемо паркуватися. Так, їдемо. Ось ми бачимо, стоїть автомобіль, проїжджаємо його і зафіксовано у нас є запропоновані місця. Нажимаємо, у нас є два варіанти. Паралельне паркування, поперечне. В даному випадку у нас поперечне. Ось вмикається поворотник, відпускаємо гальма і нічого не трогаємо, просто стежимо. Написано «Втручайтеся за необхідності». І ось автомобіль сам паркується. Паркується доволі таки спокійно, не швидко. Ось. В даному випадку у нас і не було справа автомобіля, він міг би паркуватись по більш агресивній, скажімо так, траєкторії, але, бачите, він все одно, навіть без вузького місця, все одно паркується так, ніби тут не дуже багато місця. Коли вузько, він, до речі, там за кілька заходів навіть може запаркуватися. На розмітку не дивіться, він на розмітку не дивиться. Він дивиться, скоріш за все, на автомобіль сусідній. Так, він припаркувався. В даному випадку у нас було доволі таки... Все, парковку сам поставив, я зовсім нічого не робив. Якщо ви помітили, він доволі таки різко у нас загальмував. Зазвичай таке не відбувається. В даному випадку у нас доволі таки високий бордюр, і він у нас відмічений червоним кольором. Тобто в останній момент він побачив цей бордюр, і це було як небезпека, тому він прям так, скажімо так, зреагував доволі жорстко. Ось такий асистент автопарковки. Не знаю, наскільки ви будете ним користуватися. В даному випадку є два режими, і паралельне, і перпендикулярне. Працює гарно, адекватно. Якщо у вас недостатньо досвіду, то можете ним користуватися. І ще один
Ось у нас, до речі, тут такі є вузькі місця. Це функція виїзду задом. Ось дивіться, наприклад, я ось так заїжджаю, тут клумба, проїжджаю і все, припаркувався. І далі я хочу виїхати назад, але боюсь. У мене недостатньо досвіду, тут вузьке місце. Натискаємо асистент заднього ходу, і у нас є 50 метрів, які не може проїхати задом, запам'ятавши наш режим. Так, що нам треба зробити? Ми натискаємо, задню передачу натискаємо, асистент заднього ходу. І дивіться, я там кермо не трогаю. Можна пригальмовувати, тому що він доволі таки швидко починає їхати. От. І він повністю повторює траєкторію, по якій ми заїхали, і точно так само по цій самій траєкторії виїжджає. Так. Ззаді там їде машина, думає, що ми тут чудимо, а ми знімаємо огляд. Вибачай, друже, ми нормальні, ми не п'яні, просто ми знімаємо огляд. Ось такий асистент заднього ходу. Насправді, може якомусь недосвідченому водію і допоможе. Заїдете в якийсь вузький двір, спереді проїзду нема, треба здавати назад, можете використати цю функцію. Користуючись нагодою, хотів повідомити, що в мене є ще один канал, не пов'язаний з автомобілями. Називається «Техніка». Там я розповідаю про різні гаджети, про смарт-пристрої для будинку або квартири. Наприклад, була серія відео про Ajax, про охорону, про антипотоп від Ajax, смарт-розетки і так далі. Також була серія відео про гібридні інвертори DEI, про сонячні електростанції. Канал в іншому форматі, там мінімум монтажу, відео там більш короткі, але виходять частіше. Якщо вам цікаві всякі такі різні штуки, підписуйтесь на канал, посилання буде в описі під відео, а тут продовжимо про автомобілі. Комфортні сидіння тут комфортні, вони не такі, як були на F-кузові і на E-кузові, вони постійно міняються. На E-кузові комфортні сидіння одну мали анатомію, на F іншу, тут ще інша. Мені важко оцінити, тому що це дуже індивідуально. Вони комфортні, класно, їх можна налаштувати під себе. Дуже зручно. Єдине, конкретно для мене претензія в тому, що вони розраховані на водія з більшою вагою. І навіть коли я бокову підтримку затискаю, все одно вони для мене широкі. Я в них шатаюсь, вони мене не можуть затиснути. Тобто мені кілограм 20 треба набрати, якщо я хочу нормально триматися в цих сидіннях. Єдиний більш суттєвий мінус для мене – це те, що я не можу завалити тут сидіння. Ось оце регулювання, воно тут взагалі не завалює все сидіння ціляком, як це в інших кузовах. В даному випадку ось піднімається лише нижня частина, верх-вниз, і оце ось максимальне підняття. А я б хотів би завалити сидіння ще набагато більш передню частину вверх. От. Мені подобається більш таки спортивна напівлежача посадка. Тут, на жаль, це неможливо. Ну і взагалі тут анатомія трошки інша. Тут ти сидиш більш така капітанська посадка, ти сидиш вище, рівніше. Ось, під більш таку спокійний стиль їзди. Ну, що є, то є. А загалом, в сумі, сидіння комфортні, зручні, в дальню поїздку буде дуже зручно. Ви їх зможете налаштувати під себе і комфортно провести кілька тисяч кілометрів в цьому автомобілі. А тепер поговоримо про лазерні ліхтарі, які я в минулому відео ругав за надмірний маркетинг, але якщо говорити по факту про те, як вони світять, то з цим тут все в порядку. Зараз продемонструю. Але перед цим давайте розділимо тему з ліхтарями на 3 пункти: ближнє світло, дальнє світло і лазер. І почнемо ми з останнього. Зараз на екрані ви можете побачити, як працює дальнє світло з тим самим лазером. Лазер – це ось цей яскравий пучок світла, який є по центру, і на камеру його насправді важко показати, але якщо швидко крутити кермом вліво-вправо, то ось це світлове п'ятно, яке шевелиться швидше, тому що воно якби адаптивне, воно теж рухається вліво-вправо за кермом. Тому що всі елементи фари насправді рухаються. Так от, оця сама яскрава частина – це і є лазер. Що дає він на практиці? А на практиці він дає, коли ви їдете по прямій, пусто, нікого немає. Вночі він вам дає можливість дивитися ще далі там, на 100 метрів вперед, щоб ви могли їхати швидше. Тобто, звісно, ми їдемо всі по правилам, але якщо вночі правила дозволяють і ми можемо їхати в даній країні там 120, 140, 150, 160, то от саме в цих моментах потрібно лазерне світло. Оцей лазерний пучок, який світить саме таким вузьким
пучком вдалину, щоб ми могли їхати і концентруватись на дальній дорозі на високій швидкості. І саме головне, незважаючи на те, що воно не тепле, а воно таке нейтрально-біле, воно дуже добре працює в мокру погоду. Під час дощу, коли мокрий асфальт, навіть чорний, воно світить дуже добре. Ось в цьому плані я трохи здивований, бо практика до цього показувала, що на мокрому асфальті краще працюють жовті ліхтарі. Тепер поговоримо про ближнє світло, і воно тут класне. От просто звичайне ближнє світло, воно діодне і воно дуже гарно світить. Якщо порівнювати з F-серією, то воно світить яскравіше, воно світить ширше, воно світить далі. Тобто просто краще і причому суттєво краще. Якщо говорити про дальнє світло, то, зрозуміло, дальнє світло нам дає ще більше яскравості, дальності і так далі. Але в даному випадку це не так цікаво. Цікаво, як працює адаптив. Бо насправді адаптив – це коли фари вмикають частинки дальнього світла там, де це можливо. Коли є зустрічна або попутна машина, то адаптив вмикає ті частини світла, які дозволяють більше бачити нам на дорозі, але не світити на ті автомобілі, які попереду нас. Це і є адаптив. Крім того, що можуть вмикатися різні частини дальнього світла, вони також можуть ще й супроводжувати, тобто рухатись вліво-вправо. Це те, що називають вирізає автомобіль. По факту це включаються частинки дальнього світла і збільшують нам обсяг інформації і освітленої поверхні. І ось це дуже важливо і дуже класно, тому що просто перемикання ближній-дальній – це одне, а коли ви всю дорогу їдете і у вас дуже часто горять різні частинки дальнього світла, підсвічують вам постійно обочину, ще якісь частини, це класно, це додає інформації, це додає безпеки. І підсумувати цю тему хочеться дизайном. Звісно ж, маркетологи тут попрацювали, тому у нас є кілька видів звичайних фар, вони мають більш простий дизайн, габаритів, як мінімум. До речі, зверніть увагу, що звичайні фари теж бувають декількох видів. Зовні вони дуже схожі, в них є лише оці ж такі нижні частинки ходових вогнів, але деякі прям зовсім прості, а деякі мають адаптивні функції. Візуально на них можна помітити секцію підсвітки поворотів. Але лазерні фари наші, вони, по-перше, мають інші габаритні вогні, ходові вогні, мають оці всі сині ставки, і тут над дизайном попрацювали інженери, прям постарались, і вони відрізняються від звичайних фар суттєво. Тому, якщо є можливість, то, звісно, краще переплатити і взяти саме ці ліхтарі. Вони, по-перше, світять краще, по-друге, виглядають краще. І, до речі, вони бувають в двох видах. Ось такі, як на даному автомобілі, а ще буває версія Black Edition чи Black Line, вони будуть такі темні. Скло, насправді, там не затоноване, це всередині все пофарбоване в темні такі кольори. А тепер давайте поговоримо про динаміку. І тут є що сказати, тому що автомобіль їде набагато краще, ніж раніше, а мені так пощастило, що я їздив на багатьох X5, і вони завжди майже були 30-ті дизелі. І давайте, мабуть, пройдемося так от першого до останнього одразу. І тут я запропонував би порівняти перший і останній із тих, що в мене були на тест-драйвах, для того, щоб зрозуміти, в яку сторону рухаються інженери. І так, X5 E53, 3 літра дизель, мав 218 кінських сил, тут 265. Тобто за 10 років ми отримали плюс 47 кінських сил. І здається, це не дуже й багато, але насправді це відчутно. А ще тут є інша цифра, на яку менше звертають увагу, це крутний момент. Так от, в 53-му кузові там було 500 ньютонів крутного моменту, тут 620, тобто плюс 120 ньютонів крутного моменту. А це вже цифра суттєва, і це дуже добре відчувається. Цей автомобіль із низів тягне дуже добре. І мені є з чим порівняти, наприклад, у мене X4 35 дизель, в якого 630 ньютонів. І в мене таке відчуття є, що тут не 620 крутного, а десь, не знаю, 650, 660, тому що не може такий великий і важкіший автомобіль їхати так впевнено на низьких обертах. Так, звісно, тут є турбояма, чого немає на X4, бо він би турбо, але потім з 2000 він дуже яскраво стрибає і тягне дуже добре на низьких обертах. B57 крутного моменту додали, і це відчувається. Ви не будете відчувати нестачі потужності. Але найкраще продемонструвати це, звісно ж, зробити заміри. Давайте подивимось.
І так, ми бачимо, що по факту в нас він їде десь 6,5 секунд 0-100. Нагадаю, що, наприклад, X5 E53 їхав там, секунд 9. Якщо чесно, краще вони не їхали в стокі. От, тут 6,5 і це добре. 100-200, так, не такі яскраві, тому що після 160 насправді йому важкувато, і ми маємо ці там 27 приблизно секунд, як правило. От, до речі, є 53, якщо пам'ятаєте, їхав, як правило, там 50-60 секунд 100-200. Із цікавого, що хочеться відмітити. Наприклад, цих же років Touareg 3-літровий дизель, по-перше, мав на 20 кінських сил більше, там 286. І 0-100 там трошки менше, десь там 6,3, а то й менше він може поїхати. І 100-200 там теж в районі 24 секунд, іноді менше. Ось. Але якщо ви будете їздити за кермом, наприклад, Touareg 3-літровий дизель і X5, то X5 вам може здаватися швидшим. Через те, що тут набагато швидші реакції. Навіть в звичайному режимі комфорт цей автомобіль реагує на педаль акселератора набагато швидше. А КПП теж тут дуже швидко працює. Це фішка BMW, як вони змогли ці 265 кінських сил налаштувати так, що вони відчуваються швидшими, ніж це є насправді. І на автомобілі, навіть на звичайному 3-літровому дизелі, їздити насправді дуже цікаво, і ви не відчуваєте нестачі потужності. До речі, якщо ви хочете оцінити дизайн салону автомобіля, то збоку це робити не зовсім правильно, тому що ви, як водій, будете дивитись на автомобіль ось з такого приблизно ракурса. А тепер подивіться, як цей салон виглядає ось так, і як цей салон виглядає ось так. Відповідно, іноді салон збоку виглядає, скажімо так, не дуже, якось незрозуміло як. Але коли ви починаєте дивитись саме з місця водія, а саме під це місце конструюється салон і робиться вся ергономіка, то все це виглядає зовсім по-інакшому. Ось в даному випадку ви можете подивитися, ставлю вам камеру на рівні очей. Ось приблизно так це виглядає. Якщо б мене попросили коротко за пару хвилин розповісти про всі двигуни, які стоять на цьому автомобілі, і щось порадити, то я б, мабуть, зробив би наступним чином. Я б їх поділив на категорії. Ось те, що ви бачите в мене в кадрі, це 30-й дизель. Це прямо така класика, ідеальний компроміс між розходом палива, надійністю та динамікою. Потужність цієї достатньо для будь-яких адекватних швидкостей. Розхід палива тут ще доволі таки низький. І при цьому хороша надійність, бо двигун простий. Далі окремо сказав би все-таки про 25-й дизель, і я теж рекомендував би його для покупки, якщо ви пенсіонер. І зараз мова йде не про вік, а про ваш склад характеру. Якщо ви їздите спокійно в місті, а коли виїжджаєте на трасу, то їздите там 100, 110, 120, то цього двигуна достатньо буде навіть для цього важкого кузова 2,2 тонни. І при цьому розхід палива у вас буде мінімальний, але лише за умови, якщо ви будете їздити спокійно. Бо якщо ви будете на ньому дубасити, то вам буде його не вистачати, ви його дуже швидко вб'єте, бо вага велика, 2-літровий двигун буде сам себе вбивати, якщо на ньому ганяти. І такі автомобілі в простих комплектаціях коштують дешевше, були цікаві акції з ними, але при цьому так ви отримуєте там не всі опції, які можуть бути в цьому кузові, але загалом отримуєте хороший якісний автомобіль. Тому рекомендувати теж можу при певних умовах. Далі окремо відмітив би самі збалансовані версії. Це 40i та 40D. Обидва варіанти хороші, тут хто що любить, бензин або дизель, або легендарний B58, хороший бензиновий двигун, мабуть, один із єдиних двигунів BMW бензинових, який я можу рекомендувати. Двигун вийшов доволі вдалий, і швидкий, і надійний. Розхід палива, звісно, у вас буде трішки вищий на такому двигуні. Також непоганий 40-й дизель, бо це дві турбіни без турбоями, з хорошим розходом палива, по суті таким самим, як у 30-го дизеля, але набагато потужніший, і він буде доволі таки цікавий на трасі. Ось ці двигуни 40i і 40D дадуть вам можливість повністю розкрити потенціал цього кузова і їздити на швидкостях навіть високих. І ви не будете відчувати нестачі потужності. Окремим варіантом я поставив би 50D та 50i. Це фанатські варіанти, вони дорожчі за всі інші, звісно. І тут також на любителя. Я не виділяв би жодного із них, не 50i, не 50D, тому що і 50D – це легендарний двигун, який вже знятий з виробництва, тому якщо ви хочете покататись на самому потужному дизелі від BMW, це просто шедевр інженерії, 3 літра дизель, 6 циліндрів, 4 турбіни, майже 400 кінських сил, крутного майже 800,
Дуже крутий двигун, дуже сильно відрізняється від звичайного 30-го або 40-го дизеля, зовсім інші технології. І тягне з самих низів. Я особисто катався на цьому автомобілі з таким двигуном. Дуже крута штука. Просто тяга як у локомотива. Характер при цьому доволі таки спокійний, але дуже швидкий і дуже напористий. Рекомендую для фанатів дизеля. І 50i, ну, це вже безкомпромісний бензиновий двигун. 4.4, V8, да, розхід палива буде великий. Хоча, якщо по трасі їхати спокійно, 110, то розхід палива буде теж адекватний. Але ну, ці двигуни не беруть, щоб їздити по трасі 110. Це підкорювачі автобанів, це дуже швидкі автомобілі. Єдине, що я не рекомендував би їх, мабуть, брати просто в місті, тошнити в пробках, бо двигун 4.4 сам себе вбиває в пробках. Це двигун не для міста, не для пробок. Це підкорювач автобанів, підкорювач трас. Ну, це вже такий безкомпромісний варіант. Ну і окремо, звісно, потрібно сказати про X5M. Зовсім інший автомобіль, фанатський, спортивний, жорсткий, швидкий. Ну, це взагалі інша стихія, інший автомобіль. Тому тут про нього нічого говорити не буду. Ось приблизно так я б охарактеризував би всі двигуни, які стоять на цьому кузові. А тут ви вже собі обирайте, що вам ближче до серця. І так, монтую відео, і є проблемка, дуже багато матеріалу, там години на півтори. Я намагаюся все це скоротити, хоча б, щоб хвилин в 40-50 влізти. І тому прийняв рішення, буде окремим відео матеріал про порівняння підвіски X5 та Lexus LX 570, тому що це, в принципі, як самостійний матеріал може виступати. Він, в принципі, вже це відео доступне для спонсорів, а для всіх буде там тижні через два доступно. І ще буде подкаст на тему плюси X5, але це вже буде доступно лише для спонсорів, ну тому що я не впевнений, що в мене подкасти гарно виходять. Спонсорство має номінальне, там гривень 10, і створено воно для того, щоб створити таку закриту групу саме для експериментів. Я зараз експериментую там з подкастами. Був подкаст про Prado 250, я особисто покатався, але відео зняти не зміг, і тому записав подкаст. До речі, якщо у вас є в Миколаїв когось 250 Prado і ви можете дати мені на тест-драйв, будь ласка, напишіть в коментарях або напишіть мені на пошту, під відео будуть контакти. Тому підписуйтесь, будуть додаткові матеріали крім цього відео, і ми продовжуємо. Ну і по старій традиції, для того, щоб краще познайомитися з автомобілем, давайте пробіжимося по його кнопкам, подивимося, які тут у нас є опції. Почнемо з підлокітника, тут ви запитаєте що, а тут у нас, якщо є підігрів сидінь, ми вмикаємо його, і в нас автоматично вмикається підігрів підлокітників. І на дверях ось ця частина гріється. І ось тут посередині ось ця частина гріється. Так само пасажира. Разом з підігрівом сидінь вмикається підігрів ось цього підлокітника і відповідно ось того. Вимикаємо. Так, далі. Тут зрозуміло у нас склопідйомники, регулювання зеркал, відкриття багажника, центральний замок. Двері у нас відкриваються ось такою ручкою. До речі, є доводчики дверей. Такі повільні, елегантні доводчики. Далі, ось цікава кнопочка L2. Сидіння із піктограмкою з цифрою 2. Це означає, що тепер ваші регулювання перестають працювати, починають працювати для пасажира. Ось дивіться, бачите, я регулюю, а моє сидіння на місці. А це тому, що відбувається ось наступне. Оп. Дуже корисно, коли до вас там, я думаю, ви часто потрапляли в ситуації, там сідає пасажир високого зросту, треба відвинути сидіння назад. Натиснули кнопку, від'їхало сидіння. І все. Потім, якщо треба, знову натиснули і підрегулювали. Дуже зручна опція. Так, далі. Ось тут багатьох може налякати, що це таке. Блок керування світлом. Насправді, боятися не треба, нічого ніколи в житті ви тут натискати не будете. Ну, майже ніколи. Авторежим вмикається сам автоматично, як тільки ви запустили двигун, навіть якщо ви там його вимкнете, то він все одно при наступному запуску вімкнеться авто. І нічого ніколи не треба робити. Сам вмикає світло, коли потемніло, сам вмикає дальнє, ближнє. Ну, єдине, що треба прослідкувати, щоб було вімкнуто авто дальнє світло. Все. Ніколи нічого ви тут не будете натискати. Далі, на кермі у нас, значить, зона керування круїзом, мультимедіа, підігрів, пелюстки перемикання передач. Далі, тут у нас, зараз запустимо,
Зверху, зрозуміло, головний екран мультимедіа, він великий, він яскравий, до нього питань немає. Меню зрозуміле, зручне. На перший погляд, може бути, трошки треба буде порозбиратися, трошки тут змінили, але загалом зручно, зрозуміло і так далі. Нижче у нас екран клімат-контролю. Із цікавих особливостей це зараз він у нас, бачите, чорно-білий, тому що тут клімат у нас трьохзонний. Спереді він повноцінний клімат, а ззаді у нас спрощений клімат. Якщо клімат буде чотирьохзонний, це опція, то тут у нас буде кольоровий дисплей. Далі у нас є кнопка керування асистентами. Ми бачимо, що є в нас режими або все ввімкнено, або індивідуально можна налаштувати. Індивідуально, тобто у нас є окремо різні асистенти, можемо їх вмикати-вимикати, і це в нас збережеться в індивідуальному меню, скажімо так. Далі у нас керування іде радіо, і гучністю мультимедіа, і ці кнопки сенсорні, я думаю, вже багато хто знає. Ось, бачите, тут є різні опції, які можемо вмикати. Там раз, наприклад, спортивні прибори. Ось у нас вімкнулися спортивні прибори. Далі у нас ось такий по центру бардачок, скажімо так. Тут у нас могла бути безпроводна зарядка, її тут немає, розетка 12 вольт. І в даному випадку у нас підстаканники з підігрівом та охолодженням. Тобто ось ми натискаємо, це охолодження, можемо підігрів вмикати. Далі селектор перемикання режимів автоматичної коробки. Вимкнути антибукс, камери 360, парктроніки, вимикання старт-стоп. Можна закодувати його, щоб воно запоминало останнє положення. Запуск, зупинка двигуна, нерозуміло. Далі вибір режимів, зрозуміло. Спорт, комфорт, екопро, адаптив. Адаптив – це щось між комфортом та спортом. Комфорт, до речі, тут вже прошито, їх два режими – комфорт та комфорт плюс. Тобто ми бачимо комфорт стандарт, комфорт плюс. Далі у нас шайба керування мультимедіа-системою. Дуже зручно, щоб не відволікатись від дороги. Поверхня у нас тут сенсорна, можна там букви писати і так далі в різних місцях. Є швидкі кнопки вибору деяких опцій, і сама шайба. Так, далі. Тут у нас пневматична підвізка, тому у нас є вибір режиму висоти відповідно. Зараз ми піднімаємося. Якщо у нас є оффроуд пакет, буде ще одна така качелька, і це буде вибір режиму оффроудів. Тут у нас, звісно, є допомога при спуску і ручник. І також режим автохолд. Далі у нас є підлокітник. Так, дві секції. Ось такий глибокий, нормальний підлокітник. Type-C, швидка зарядка. І тут, в принципі, основне, що хотів розказати, я вам показав. Ось так виглядає від першої особи цей салон. І так, сиджу сам за собою, сидіти зручно, місця багато і для колін, і для ніг. Для розуміння, мій зріст 1,80 м. Шкіра, підсвітка амбієнтна у нас є. Підсвічують, до речі, не лише тут, а й ніші, які є в дверях. Ось ця ніша підсвічується. Є свої динаміки мультимедіа-системи, вставка під дерево. Можуть бути шторки, на жаль, у нас тут їх немає. Підлокітник, є підстаканники. Ніша додаткова. Клімат-контроль у нас тут простий, тому просто тепло-холод і інтенсивність. В чотирьохзонному у нас будуть ще екранчики і регулюватися температура. І також у нас немає підігріву сидінь. Тут, до речі, зверніть увагу, що BMW – це система, яку можна індивідуально зібрати, як хочеш. Є плюси, є мінуси. Мінуси в тому, що якщо зовні виглянуло, що тут є круті опції, типу там лазерні фари, пневматика, то не факт, що тут є такі прості опції, як підігрів заднього сидінь. Це все окремо. На мою думку, це мінус, тому що підігрів – це не та опція, за яку потрібно було б доплачувати. Але можливість зібрати все вручну іноді дає ось такі підвохи. Тому уважно дивіться за всіми опціями. Наявність дорогих опцій не обов'язково означає, що тут є дешеві опції. Далі. Стеля висока, тому що у нас немає ні люка, ні панорами. Відповідно, висота більша. В принципі, тут все нормально. Для дальньої поїздки буде комфортно, сидіння м'які, кут спинки нахилу зручний, комфортний. Так, ось піднімається ось так підголівник. Питань немає. Звісно, було б краще, якби регулювався кут нахилу спинки, але що є, то є. Базовий кут теж доволі таки комфортний. Доволі таки великий багажник.
складання спинки, крючки ось такі, підсвітка. Дуже класно, що тут ось така обшивка, вона не царапається, тому що на деяких автомобілях, де ось тут пластик, то він просто жахливо царапається. Так, тут у нас відсік, там всякі речі можна складати. Ще один відсік. Тут у нас дві кнопки є, це у нас опускати пневматику, щоб краще було завантажувати речі, і відкривати нижню частину багажника. Отак, вона у нас електрична. Справа у нас є розетка 12 вольт, ще один крючок і складання спинок. Так, коврик, це у нас оригінальний коврик, і він доволі такий жахливий, тому що тут ось ці краї зроблені, бачите, в зворотньому напрямку. Вони не вверх піднімаються, а вниз. І це доволі таки жахливо. Зараз покажу чому. Ось ми у нас піднімаємо, наприклад, підняли ми кришку. До речі, бачите, є місце для шторки. Якщо ви помітили, то зараз вона демонтована, її тут немає, і вона ось у нас тут. А тепер дивіться, що відбувається з ковриком, коли ми складуємо. От ми його поклали, і у нас він повністю так завернувся. Це той випадок, коли оригінальні аксесуари зроблені не дуже добре, не продумано. Треба його отак потім ось поправляти. Тому у даному випадку краще звернути увагу на якісь сторонні варіанти. Дуже зручна оця штука, на ній можна сидіти, витримує велику вагу. Так, закривається автоматично. Стосовно шумоізоляції, вона тут гарна. В неї є одне слабке місце – це шум від коліс. І відповідно, через це місце у вас можуть бути дуже різні відчуття. І я в інтернеті також бачив дуже багато різних відгуків. Від тих, хто каже, що шумка тут просто ідеальна, до тих, що шумка тут просто жахлива. І чому така велика різниця? Дуже просто. Є дві речі, від яких це залежить. Перше, які у вас шини. Якщо у вас шумні шини, на BMW це буде проявлятися сильніше, ніж на деяких інших автомобілях, навіть трохи бюджетніших. Друге, асфальт. Ви просто повинні помітити, там, їдете по трасі, там 150-160, подивіться, зверніть увагу на те, як сильно змінюється рівень шуму, коли змінюється асфальт. Ви їдете, змінився тип асфальту, у вас дуже сильно змінився рівень шуму. На деяких автомобілях, там, на тому ж, там, не знаю, Lexus LX 570, який в мене був на огляді, там від типу асфальту шум не дуже міняється. Він там на такому самому рівні, як шум вітра, і тому ви не так відчуваєте. Тут шум вітра низький, шумка в цьому плані гарна, двигун тихий, шум вітра низький, але от шум від коліс, він доволі таки сильний на фоні цієї гарної шумки. Відповідно, якщо у вашому регіоні там асфальт крупнозернистий і ще у вас шини якісь шумні, то ви відповідно будете відчувати доволі таки сильний шум. Ну, знову ж таки, це все відносно. Поганою шумоізоляцією язик тут не повертається назвати. До речі, хочу відмітити, що ця підвізка пневматика навіть на 20-х дисках дуже гарно відпрацьовує ці дрібні нерівності. Що, наприклад, погано відпрацьовує там GX, LX і Pradік, вони на цих нерівностях їх трусять. Це відпрацьовує класно. Єдине, що в таких ситуаціях краще вімкнути режим адаптив, а не комфорт плюс або комфорт, щоб підвізка краще демпферувала. Це, до речі, одна із помилок багатьох водіїв, я так помітив, що вони на поганій дорозі намагаються вімкнути м'якіші режими. Але зверніть увагу, поекспериментуйте. Частіше на поганій дорозі краще працюють більш жорсткі режими підвізки. Тому що вас сильно розхитує, і коли амортизатор занадто м'який, це дає тільки негативний відтінок для вашої підвізки. Іноді набагато краще працюють саме режими там, типу адаптив, там може навіть спорт в якійсь підвізці і так далі. Зверніть на це увагу. Ну і окремо варто відмітити режим спорт. Є спорт стандарт, є спорт індивідуал, де ми можемо конфігурувати, а є спорт плюс. Його, до речі, також тут немає в стандарті, його тут закодували. Також коробку спорт. Це доволі таки сильно міняє характер автомобіля. От в цих режимах він стає вже трішечки схожий на BMW. Чому я кажу трішечки? Бо загалом слово спорт до кузова G05, ну крім XVTM, його взагалі неправильно використовувати. Тут спорта як такого немає.
Ну тут є режими більш комфортні, менш комфортні і там азартно комфортні. От режим спорт, спорт плюс, отут це все одно залишається комфортним автомобіль. Тут ти з цим нічого не зробиш. Характер автомобіля загалом базовий, комфортний. І те, що ви включили спорт, він не робить з нього спортивним. Так, у вас коробка реагує миттєво, педаль газу така прям чутлива, кермо стало таке важке, підвізка опустилася на 2 см нижче, амортизатори зажалися. Але це не робить автомобіль спортивним, це робить автомобіль таким елегантно спортивним, я б сказав би. Дуже цікаво. Але зверніть увагу, в режимі спорт стандарт або спорт плюс не можна їздити на поганій дорозі, бо автомобіль опускається на 2 см і там дуже мало залишається місця до відбійників, він буде пробивати. Тому на поганій дорозі, от прям геть поганій, спорт стандарт або спорт плюс не вмикайте. Краще закодуйте собі спорт індивідуал, там зайдіть всередину, вкажіть підвіску комфорт, вона підніметься на 2 см, а у вас буде такий собі високий спорт для поганих доріг. До речі, якщо в спорті, в індивідуалі вказати режим підвіски комфорт, це буде не комфорт, це буде щось більш схоже на адаптив. От, так що раджу законфігурувати собі спортивний високий режим. Але якщо дорога ідеальна, то можна вімкнути спорт плюс, і я скажу вам доволі таки цікаво. По-перше, коробка починає пінатися. От реально вона починає лупити поштовхи такі доволі цікаві, особливо там на перших 3 передачах прямо робить поштовхи. Я не знаю, чи камера це передасть, зараз я спробую зупинитися. Тут взагалі ланч-контроль навіть є. Ну так спробуємо без ланча, просто може побачити поштовхи. Дуже прикольно. Роботи дуже часто не вміють робити такі поштовхи, як цей звичайний гідротрансформаторний автомат. Дуже цікаво, додає азарта. Ну, автомобіль в спорті дуже сильно міняється, прям дуже. Так що комфортний сімейний автомобіль теж вміє дарувати приємні, трішки спортивні емоції. Дуже класно, такі поштовхи на перемикання азарта прям додає. Ну і в повороті в спорт плюсі підвізка прям дуже цікава. Тест-драйв підходить до кінця, а значить потрібно робити висновки. Всі зміни, які відбулись в цьому кузові, я б описав одним словом. X5 подорослішав. Когось це засмутило і він пішов шукати емоцій, купуючи Porsche Cayenne, а хтось навпаки, тільки зараз зміг відкрити для себе марку BMW. Для мене важливим стало те, що незважаючи на дорослий характер, X5 так само як і раніше залишився цікавим в керуванні. Не забудьте підписатись на канал, через 2 тижні вийде ще одне цікаве відео. А на цьому у мене все. Всім па-па!